білий італіянський п'ємонтський, от якраз саме ось так він виглядає. В одне місце, щоб якби однозначно, треба ось таку півлітрову баночку. Шостий-восьмий рік тут може полізти трюфіля. Ну що цікаво, трюфіль не полізе саме в цьому місці. Тобто ми сюди внесли тільки мікоризу, і вона починає жити в симбіозі з цим деревом. Тобто дерево, яке живе в з мікоризою трюфіля, воно починає краще себе почувати, тому що мікориза, вона розповсюджується на велику відстань. І вона приносить для дерева поживні речовини і захищає там, ну, якби імунітет для нього підвищує для дерева. Наше господарство, воно живе і працює за принципи пермакультури. В світі це відомо як пермакультура, в нас, в наших широтах це як природовідповідне землеробство. Перш за все, щоб ми не робили, чи робили, чи не робили, ми маємо подумати, чи є в цьому турбота про землю як планета Земля. По-друге, це турбота про людину. Тобто все в господарстві має бути для того, щоб людині було легко, весело, енергійно. Ну і хотілося тут бути і жити вічно, так? І третій принцип основної пермакультури – це поділ надлишком. Все робиться якби налаштоване на те, щоб зберегти екологічність і самодостатність нашого господарства.